Вартість газу для підприємств та організацій зменшиться, а населення зниження ціни не відчує. Про це на першій апаратній нараді 2014 року розповів Микола Корнійчук. Звичайно, що населення не відчує зниження вартості газу, тому що населення і так користувалося газом, як кажуть, українським. І по ціні, яка встановила нас на Україні. Бориспіль тепломережа отримує газ для населення від НАК «Нафтогаз України» по ціні 1308 гривень за 1000 метрів кубічних. А підприємства та організації, як бюджетні, так і приватні, купували газ вартістю понад 4 тисячі гривень. Сьогодні є вже рішення НКРП, Національної комісії регулювання комунальних послуг. От я думаю, що ми отримаємо 8-9 числа письмове підтвердження вартості одної гігакалорії вже з розрахунку на вартість нової ціни на газ. І приймемо рішення виконавчого комітету про затвердження нової ціни тепла для бюджетних установ і для інших установ. Як вже сказав Анатолій Соловйович, воно буде менше приблизно на 22-23% вартість тепла. Цього року зменшаться норми споживання води. Детальніше – Микола Петрович. Ми будемо затверджувати нові норми споживання по Бориспільводоканалу без лічильників. От там ці норми збільшуються, згідно постанови Кабінету міністрів, в середньому десь на 40 літрів на добу. Тому ще раз закликаю, пропоную всім поставити лічильники. Тоді немає ніяких проблем. Якщо, наприклад, дається гаряча вода цілодобово, то скільки ви фактично її взяли, за стільки заплатили. А якщо по нормам, то, звичайно, по нормам приходиться платити дуже-дуже багато. Як відсвяткували містяни Новий рік, розповів головний лікар Бориспільської центральної районної лікарні Олександр Щур. Збільшилась кількість апорних інтерсикацій, загострення хронічних панкреатитів, поліциститів. Всього хворих 342, поступило за надію 160, померло в лікарні 14, операції 13. Як не дивно, в травмпункті тільки 103 чоловіка. Це пологів 11, 9 хлопчиків, 2 дівчат. Свята тривають, а з ними продовжуються і канікули. Та бориспільські школярі не байдикують. Чим займається молодь, розповіла заступник міського голови Людмила Пасенко. Зараз наші дітки відпочивають, вихованці Бориспільського міського центру туризму та краєзнавства у селищі міського типу Ворохта Івано-Франківської області. 25 дітей відправились у туристичний лижний похід. Ну і приємно те, що зараз також відправилися наші вихованці, 24 дітей із зразкового вокального колективу «Веселочка» на 5-й всеукраїнський фестиваль конкурс дитячої та юнацької творчості «Яскрава країна» у місто Трускавець. І відправилися також 20 дітей народного хореографічного ансамблю «Радість» на міжнародний фестиваль-конкурс дитячої творчості «Інтершоу», який проходить у місті Новий Торг Республіки Польща. Вихованці Центру спорту і фізичного здоров'я населення також на канікулах поїхали на змагання. На дитячий колектив «Ружище 29-го» команда виїжджала, наша тренер Куринкова, інструктор-методіст, зайняли у цьому турнірі перше місце. От. І потім 50 чоловік, Людмила Васильівна, поїхала за рахунок батьків на міжнародний турнір у Берево на 12 днів. З 1 по 12 цей гадюк знову повіз. Провести канікули з користю та здобути або покращити свої знання з англійської, пропонує громадська організація «Інститут шляхетних дівчат Леді Мері». І ось таку можливість першої зустрічі з усіма бажаючими цих тренерів ми даємо в суботу, 11 січня 2014 року о 15-й годині у бібліотеці. Так що всі, хто хоче вивчати безкоштовно англійську мову, запрошуємо в клуб вихідного дня у суботу. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини, телеканал Бориспіль.